кашляє місяцями. Ви лікуєте, а кашель не зникає. Можливо, ви лікуєте не ту хворобу? Хронічний кашель – це кашель, який триває понад 8 тижнів у дорослих. І це одна з найчастіших причин звернення до лікаря, коли стандартне лікування не працює. Хронічний кашель має різні причини і дуже часто не одну, а кілька одночасно. Саме тому він може тривати місяцями і повертатися знову. У сучасних міжнародних рекомендаціях хронічний кашель більше не розглядають як один симптом. Його описують як синдром із різними клінічними фенотипами. У цьому відео я системно розберу всі клінічні фенотипи хронічного кашлю з боку верхніх і нижніх дихальних шляхів, гастроезофагальні, ларингіальні та інші. Перший і найпоширеніший фенотип – кашель пов'язаний з верхніми дихальними шляхами. До нього належить, наприклад, постназальний синдром, алергічний риніт, хронічний риносинусит. У новому консенсусі відмовились від терміну постназальний затік як пояснення механізму. Натомість підкреслюється роль запалення слизової, нейросенсорної активації та гіперчутливості кашльового рефлексу. Другий великий фенотип – це нижні дихальні шляхи. Сюди входить бронхіальна астма з домінуванням кашлю, неастматичний еозинофільний бронхіт, хронічне обструктивне захворювання легень. Важливо пам'ятати, кашель може бути єдиним або провідним проявом цих станів, без класичної задишки чи свистячого дихання. Третій ключовий фенотип – це кашель пов'язаний з гастроезофагальною рефлюксною хворобою. Кашель може виникати не лише через кислоту, а через мікроаспірацію, вагусні рефлекси та рефлекторну гіперчутливість, навіть без типової печії. Окремо виділений ларингіальний фенотип кашлю. До нього належать гіперчутливість гортані, дисфункція голосових зв'язок, дисфонія, кашель при розмові, сміху в холодному повітрі. Перша гортань чітко визнана самостійним джерелом кашлю, а не лише переходом між носом і бронхами. Якщо після оцінки всіх фенотипів причина не встановлена, йдеться про рефрактерний або нез'ясований хронічний кашель. Це окремий нейросенсорний фенотип, пов'язаний з центральною синтетизацією кашльового рефлексу. Також хочу заакцентувати вашу увагу на причинах, які часто недооцінюють. Це медикаментозний кашель, прийом інгібіторів АПФ, опіоїдів, кортикостероїдні очні краплі, статини, нестероїдні протизапальні засоби. Це хронічне апноє сну обструктивне, кашель після COVID-19, захворювання щитоподібної залози, серцева недостатність, психогенний або звичковий кашель, вплив тютюнового диму та подразників. Вони можуть існувати як самостійно, так і посилювати інші фенотипи. Отже, хронічний кашель – це мозаїка фенотипів, а не один механізм, не одна причина. У наступних відео я окремо розберу, як правильно визначити фенотип кашлю, які обстеження мають сенс і як лікування залежить від фенотипу, а не від назви діагнозу. Якщо тема актуальна, залишайтесь зі мною.